Розкрадання на понад 10 мільярдів гривень. Порушень на таку суму виявив аудит Міноборони. Очільник відомства Рустем Умєров пообіцяв, що боротьба зі зловживаннями триватиме. Огляд найрезонансніших корупційних скандалів останніх днів у наступному сюжеті. З останніми новинами я розумію, що ворог знаходиться всередині країни. Заробляють гроші на крові в той час, коли ми віддаємо своє життя та здоров'я. У нас є великі потреби, які ми закриваємо через волонтерів, через особисті кошти або якось через силу, ну, виживаємо. А паралельний світ купує за вкрадені гроші у армії там маєтки. Ну, ви розумієте, це дикість. Розікрав ЗСУ на понад мільярд і планував відкупитись хабарем. Наприкінці грудня ДБР затримало львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, скандального і найбільшого постачальника Міноборони, який пропонував топ-посадовцю Держбюро 500 тисяч доларів США. Хабар пропонувався за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Провадження було відкрите за фактом оборудок із закупівлями одягу і білизни для ЗСУ. Як стверджує слідство, будівельні підприємства, підпорядковані Гринкевичу, виграли 23 тендери на 1,5 мільярда гривень на постачання Міноборони одягу неякісного за завищеними цінами із запізненням зі зривом угод і повним невиконанням контрактів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад 1 мільярд гривень. Горе-бізнесмен перебуває під вартою з можливістю внесення застави в 429 мільйонів гривень. Суд заарештував нерухоме майно, автівки преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Багатомільйонну взятку не взяв працівник Державного бюро розслідувань. Як на мене, це надзвичайно якісний, в тому числі, показник роботи цього правоохоронного органу. У Міністерстві оборони заявили, розривають контракти з компаніями Гринкевича, тісно співпрацюють з правоохоронними органами. Міноборони проводить аудит всіх договорів. Це щоб переконатись, чи немає договорів з компаніями, які належать, як ви зазначили, з афілійованими там до Гринкевичів. А також можу сказати, що ми ж перевіряємо і інші контракти, і наразі там були контракти по речовому майну. Є деякі посадові особи, які знаходяться в СІЗО, і їм уже вручені підозри. Зокрема, нову підозру вручили колишньому заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову за фактом закупівлі ще однієї партії неякісних бронежилетів на понад 948 мільйонів гривень, йдеться в повідомленні ДБР. Нагадаємо, експосадовця разом зі спільниками підозрюють також у розтратах на сотні мільйонів гривень на закупівлі неякісних бронежилетів, а також майже мільярда гривень на постачанні непридатної військової форми для ЗСУ. Загалом за останні 4 місяці в Міністерстві оборони було виявлено фінансових порушень на понад 10 мільярдів. Гривень. Наприклад, 4,5 мільярда гривень – це було неефективне управлінське рішення під час закупівлі продуктів харчування. Це в першому півріччі 2023 року. Там ціни були завищені. 1,4 мільярда гривень – це авто і інша гуманітарна допомога, яку перевізники на кордоні декларували як гуманітарну допомогу військовим частинам, але у частини воно так і надійшла. Найважливіше – що Міноборони власноруч передає всі матеріали за такими справами правоохоронцям. Тобто, можна так сказати, що здебільшого ми самі, Міністерство оборони, формуємо всю доказову базу, яка потім стає частиною резонансних розслідувань. У Міноборони наголошують, рішуче налаштовані на повне очищення системи від корупції в рамках закону. Зокрема, через будівництво нової архітектури закупівель, яка буде здійснюватися двома спеціально створеними агенціями – Держоператором тилу та Агенцією оборонних закупівель за стандартами НАТО і виключно в українських виробників. Я думаю, потрібно більше використовувати стандарти НАТО і не боятися по тим закупівлям, які не мають, ну, скажімо, да, елементів державної таємниці, все ж таки їх опублічувати. Адже ми ж чудово розуміємо, що коли все закрито вуаллю воєнного стану і все закрито грифом таємно, ну, це ідеальне прикриття для тих, хто нечесно буде намагатися зреалізувати ті чи інші корупційні схеми. Ми, звісно, презентуємо її, цю агенцію суспільства, з її структурою і з її принципами і підходами. Бо тут немає нічого
таємного. Номенклатура, яку ми закуповуємо, таємність. А от як працює компанія, в який спосіб, яка наглядова рада, це ми, звісно, будемо презентувати суспільству, антикорупційній раді, і тільки так ми будемо діяти. Ярина Марків, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.